Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, і де ж я прихилюсь, і де подінусь на сім світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорбі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина я сестра, новостраждальниця святая, неначе в раї спочиває. Із-за широкого Дніпра мене на Бога виглядає. І їй здається, виринає за хвилі човен, доплива, і в хвилі знову порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. І так нам довелося. Нам довелося йти. Так нам довелося йти ще з маличку в колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти. Дякуємо, Володимире.